Будемо ще слухати слово. Я думаю, я за годину справлюся. Жарт. Як Бог поведе. Знаєте, в церквах таких більш традиційних, знаєте, як Дух поведе, а Дух може повести і на 15, і на 20, і на годину. Хотів би поділитися з вами словом, знаєте, місяць воскресіння і життя. І тема проповіді буде називатися «Нагорода вірності». В цей час, як і в церкві, як і в світі, знаєте, я думаю, дуже мало є вірних людей. Але Бог шукає вірних і робить їх способними, да? Сьогодні світ пропагує свої принципи, знаєте, щоб ми не були вірними, обманювали, щоб дурили один одного, так як брат сьогодні ділився, да, що хотіли неправильними якимись поступками просто оджать. І це хтось вважає добре, да? Але ця проблема, вона вирішується зараз якимось обманом, якимось невірством, але потім в майбутньому вона переростає в дуже велику проблему і ускладнює нам життя. Знаєте, в Малахії написано, ви кажете, це 3 голова, 14-18 вірш і 4 голова, 1-2 вірш. Ви кажете, марні служити для Бога. І що за користь, що ми стережемо Його службу та ходимо в жалобі перед лицем Господа Саваофа. А тепер ми вважаємо пишних щасливими. І ті, хто вчиняє безбожне, будують і виправдовують Бога, і втікають. Змовлялися тоді один з одним, і ті, хто страх перед Богом має. І прислухався Господь, і почув, і перед обличчям Його була написана пам'ятна книга про тих, хто страх перед Господом має, і хто поважає імення Його. І будуть мені вони власністю, каже Господь Саваоф, на той день, що вчиню, і змилосерджуся над ними, як змилосерджується чоловік над синами своїми. І знову побачите різне між праведним та нечестивим, між тим, хто Богові служить, та тим, хто не служить йому. Бо ось наступає той день, що палає, як піч, і стануть всі пишні, та кожен, хто чинить безбожне соломою, і спалить їх день той, який наступає, говорить Господь Саваоф, який не позоставить їм кореня ані галузки. А для вас, хто імення мого боїться, зійде сонце правди і лікування в променях його, і ви вийдете та поскакаєте, мов ті ситі телята. Господь покаже різницю між праведником і нечестивою людиною. Але моє серце і серце кожного із нас, я вірю, що воно повинно бути направлене не на те, щоб ми, коли дивимося ці люди, які невірні, які роблять якесь безчестя, щоб їх Бог наказав. Ні, наше серце, воно повинно бути направлене на те, щоб вони, ці люди, пізнали Христа, і щоб вони не стали попаленими, так як Бог каже. Знаєте, бо кожен із нас, і я також був в числі цих нечестивих людей, які не приймав Бога в серце, робив беззаконня, робив якісь погані речі, але в моєму житті появилася людина, яка змогла мене познайомити з Христом, яка привела мене в церкву, знаєте, і Бог очистив, омив і дав мені прощення. І саме більше, знаєте, нагорода від Бога для кожного із нас – це покаяння. Це те, що Ісус Христ, признати Ісуса Христа своїм Богом, прийняти Його серце і визнати, що Він Бог і що Він нам дає покаяння. Але за все треба платити ціну. 1 Коринфянам написано, хіба ви не знаєте, що всі бігуни, 9 голова, 24-26 стих, хіба ви не знаєте, що всі бігуни біжать на змаганнях, а винагороду одержує один? Тож біжіть так, щоб перемагати і одержати її. Кожен, хто змагається, напружено тренується. Він робить це для того, щоб одержати тлінний лавровий вінок, а ми, щоб одержати вінок нетлінний.
Тема проповіді називається «Нагорода вірності». Отже, я біжу так, як той, хто має мету перед собою. Б'юся так, щоб не просто розмахувати кулаками. Знаєте, апостол Павел каже, я біжу. Біжу до якоїсь нагороди. Так само і нам треба йти, бігти і щось робити для нашої нагороди. Щоб отримати нагороду, за неї треба боротися, тренуватися. Тож, боремося і тренуємося. І ми поговоримо про три вірності і три нагороди. Перша вірність і нагорода – це сім'я. Все починається з сім'ї. І такі в сім'ї – це три моменти, хотів би поділитися. Це батьки, діти і чоловіки, дружини. Саме перше – це ми повинні бути вірними батькам. Вихід, 20 голова, 12 вірш написано. «Шануй батька і матір свою, щоб довшими були твої дні на землі, яку Господь Бог дарує тобі». І Колосянам 3 голова, 20 вірш. «Діти, будьте в усьому слухняні батькам своїм, бо це до вподоби Господу». Знаєте, Бог дуже сильно слідкує за своєю заповіддю, яку Він дав, щоб ми, як діти, поважали своїх батьків, щоб ми шанували їх, щоб ми слухалися їм. Цей світ, він не дуже, так і світ, і закони, він не дуже сприяє тому, щоб діти слухалися батьків. Коли ти не слухаєшся батьків в своєму оточенні, десь коли діти гуляють, да, це круто, мати зве додому, ти нікуди не йдеш, ще трохи погуляєш, да, там старий, стара, що вони розуміють. І це в світі це є. Але Бог дуже сильно пильнує. Особливо звертаюся до молоді, щоб ви поважали своїх батьків, щоб ви слухалися своїх батьків. Ми бачимо, приклад в Біблії є. Приклад Якова і Ісава. Приклад благословіння. Яков він цінив благословенням, хоча він і неправедною, правильною, може, ціною це все достиг, але він цінив все. А Ісав, він не цінив благословенням батьків, і тому він отримав, що отримав. Знаєте, в кожного батька, в кожної матері є що дати дітям. Коли вони послушні, нам хочеться давати дітям, а коли діти не послушні, ну, в нас на серці щось скрипить, і нам не хочеться відкрити своє серце, щось купити, щоб той. Але нагорода від батьків може бути різна, як матеріальна, так і духовна. А навіть якщо не так, то сама більша батьківська нагорода – це те, що вони подарували нам життя. Ми в цьому повинні бути вдячними батькам, що вони подарували нам життя. І ми почнемо розуміти своїх батьків, коли самі станемо батьками. Знаєте, не завжди я, коли був малий, мене не було, ну, не було ще сім'ї, не розумів батьків. А коли народилось четверо дітей, то поняв, що таке батьківство. Тому шануй своїх батьків. І домашнє завдання хотів би нам таке, знаєте, в кого живі батьки, здорові, щоб ми подзвонили і просто подякували. Слава Богу! Давайте воздамо славу з наших батьків. Друге – це діти. Колосянам 3 голова, 21 вірш написано. Це звертаюсь до батьків, не до дітей. Батьки, не дратуйте своїх дітей, щоб ті не впали у вічай та не перестали вас слухатися. Знаєте, діти – це Божий дарунок кожному із нас. І коли вони народжуються, ми їх починаємо виховувати. І скільки б ми не прочитали книжок, скільки б ми не подивилися різних семінарів,
про те, як виховувати дітей. Але коли це в практиці, це все по-іншому. Це все по-другому. І як важливо не роздражати своїх дітей. Як важливо пообіцяти дітям і зробити. Знаєте, я часто говорю це проповідь спершу для себе, знаєте, і дуже часто щось пообіцяю дітям і не роблю. А вони ж діти, вони ж психологи. Вони тебе вимушують щось, щоб ти їм пообіцяв, сказав. Разними, особливо у нас другий син Сережа, він такий єврейської національності трошки, він може випитати так, щоб сказав хтось «да», а потім він буде тобі говорити, ходити, а ти ж мені обіцяв, а ти не зробив. І як важливо дійсно нам самим, як дорослим, як батькам, відповідати за своє слово, те, що ми обіцяємо дітям. Якщо ми сказали, то ми повинні зробити. Я не завжди каюся і сповідаюся зараз, не завжди так виходить, бо така наша, будемо казати, моя житейська натура, що іноді ми за рахунок сім'ї закриваємо якісь свої питання, а це, ну, це дуже печально, тому що ці робочі моменти, вони відійдуть, а сім'я залишиться. І важливо не за сімейні питання, не за сімейний час закривати свої якісь питання, а важливо за той час, який відведений, їх закривати. А цей час, який сімейний, він проводити з сім'єю. І те, що ми обіцяємо своїм дітям, нам треба виконувати, щоб діти потім не сказали, ну ти ж мені обіцяв, а цим ми дратуємо їх. Ви згадайте, коли вам щось людина пообіцяла зробити і не зробила, яке у вас состояння серця? Воно ж роздратоване. Ми думаємо, от він пообіцяв і не зробив. Так же само по відношенню нас і дітей нас. Тому визнання своїх помилок перед дітьми і послух нашим дітей – це нагорода. Знаєте, як я роблю помилки, ну я прийняв для себе рішення. Якщо я щось по відношенню до них неправильно зробив, ми вечором сідаємо, молимося, читаємо Біблію, або навіть не за молитвою, я просто прийняв рішення, я буду просити в них вибачення за те, що ну, я щось неправильно зробив, і це нормально. Бо я прошу вибачення, і вони будуть просити вибачення. Вони бачать, вони дивляться на нас і роблять, і будуть робити так, як робимо ми. Тому визнання своїх помилок перед дітьми – це вірність дітям, да? І послух наших дітей буде, це нагорода буде від Бога. І третє таке – це дружини-чоловіки. Я буду говорити про дружину. Притчі 18 глава, 22 вірш написано. Хто знаходить собі дружину, дістає щастя і благословення Господнє. Так що, браття, дружина – це щастя і благословення. Слава Богу! Давайте віддамо славу Господу за наших дружин. І Екклезіаста 9 глава, 9 вірш написано. Насолоджуйся життям з дружиною, яку кохатимеш протягом усього недовгого життя, що дано тобі під сонцем, бо це твоя доля і твій труд, яким займаєшся на цьому світі. Знаєте, Біблія нам каже, щоб ми насолоджувалися життям з дружиною, своєю дружиною, браття, не сусідньою, не далекою, не інтернет, а своєю дружиною. Але коли ми женимося, виходимо заміж, ми щось обіцяємо один одному. Олежка, ну, брат, фотографію, що я тобі сказав, можеш виставити? Це ось наша обіцянка. І тут є такі слова написані. Я добровільно, знаєте, добровільно ми це робимо. Ми виходимо заміж, женимося добровільно. Але на протязі нашого сімейного життя, яке починається, в нас щось іде не по нашому плану, такому, якому ми собі намалювали. І оце слово
добровільно, і ця вся обіцянку, ми забуваємося часто. І починаємо: ти мені должна, я тобі должен, а чого я, а чого ти, а чого так, а чого не так. Знаєте, і стоп. Ніхто нікому нічого не должен. Ми ж коли я на свою підпис ставив, я считав, я добровільно беру дружину Ольгу, обіцяю любити, шанувати в радості, в горі, в здоров'ї, в немочі, в достатку і в нужді, обіцяю бути вірним її та жити з нею, по Слову Божому, до кінця життя. Я обіцяв це робити. Які б не були обстоятельства, хороше моє настроєння сьогодні, чи погане моє настрій сьогодні, знаєте, я обіцяв. І вірність дружині, вірність чоловіку, вона нагорождається. Знаєте чим? Бог дає нам нагороду. Псалом 126-127, в різних перекладах по-іншому, третій вірш написано: Господь дітей у спадок нам дарує, і з лона материнського дарує нагороду нам. Вірність чоловіку до жінки – це подарунок від Господа, це наші діти. Слава Богу! Давайте воздамо славу Богу. Знаєте, за вірних чоловіків, вірних жінок, і за те, що Бог дарує нам свою нагороду. Амінь. І другий такий пункт – це вірність і нагорода в роботі. Екклесіаста, 5 глава, 18-19 вірш пише: «Ось що я збагнув, є добрим і прекрасним людині. Належить їсти й пити, знаходити задоволення в праці, якій віддано всі дні життя під сонцем, даровані Богом, то, бо така її доля. Ті ж, кому Бог дає багатство і маєтність, кому дозволяє тішитися ними, мати свою частку і знаходити насолоду в праці, це Божий дарунок». І Екклезіаста 9 глава, 10 вірш написано: «Роби якнайкраще кожну справу, яку знаходять твої руки, бо в Шеолі, куди ти підеш, немає ні справ, ні думок, ні знання, ні мудрості». Написано, Бог дає маєтність, і Він дає не просто так. Знаєте, Бог не сидить на небі і не думає, я так думаю, кого мені благословить? А давай сьогодні того благословлю, сьогодні того благословлю, завтра того благословлю. Я думаю, в Бога не так. Бог не благословляє просто так. Бог не може дати нам те, за що ми не заплатимо ціну. Бог нам дав свою милість просто так. Заплатив за нас просто так. Оце, що нам дав. Спасіння дається просто так. А за все інше нам потрібно платити. Якщо нам, от згадайте, колись ми щось або знайшли, або нам просто воно прийшло, ну, от даром. От як воно прийшло, так воно і пішло швидко. В ньому немає ніякої ціни. Але а та річ, за яку ми платимо ціну, за яку ми платимо свій час, свої фінанси, своє здоров'я, ми її цінимо і ми нею дорожимо. Тому Бог дає тому, хто задоволений своїй праці, і тому, хто робить свою справу якнайкраще. Знаєте, і я кажу, буду казати за себе, так як, ну, я приватний підприємець, і я зрозумів одну таку річ, що в своїй роботі, я не буду ганятися за грошима. Гроші – це як нагорода буде, да? Вірність – це то, що вірність нашій роботі, що ми повинні робити якісно, що ми зі своїми клієнтами повинні поступати по можливості, як є, добросовісно, робити свою роботу добросовісно. Якщо є якісь косяки, ми їх повинні ісправити, як можливо. Знаєте, а тоді вже прийдуть гроші. В бізнесі і в роботі треба цінити відносини. Не гроші, а відносини. Коли ми будемо цінити відносини, Бог нас благословить. І Бог благословить з тих істочників, з яких ми навіть не будемо ожидати.
Амінь. Знаєте, як на китайський мудрець Конфусій сказав такі слова: виберіть собі роботу по душі, і вам не доведеться працювати жодного дня у своєму житті. Знаєте, я вибрав цю роботу собі по душі. Я на роботу йду, як на свято. Знаєте, мені нема в тягості ходити на роботу. Слава Богу. І саме основне, це я хотів би заакцентувати нашу увагу на наших десятинах. Скільки б ми грошей не получали, скільки в нас статків не було. Якщо ми християни, ми віруючі люди, ми пообіцяли служити Богу, і ми не будемо виконувати це мале Богу десяту частину, як ми читали, брати свою частку. Ми беремо свою частку, а Бог нам оприділив свою частку. Це 10%. То це все буде для дирявого кошелька. Я хочу розказати, я ділився цим свідоцтвом, хочу ще раз ним поділитися. Нам на свадьбу мама тьоща подарила квартиру. І ми її продали, цю квартиру, бо ми вирішили купляти участок. Ми продали цю квартиру, і стало питання, треба давати десятину. Квартиру ми продали за 18 тисяч доларів, і нам треба було десятину давати. Ну, в 2014 році це було 1800 доларів, це була сума немаленька. Хто з математикою дружить, можете посчитати. Але я був научений, і Оля була научена, що нас, не було сумнівів по десятину. Ми віддали цю десятину, все. І потім Бог нас благословив участком. Я зв'язуюся з одним брокером, він приїжджає мені, каже, цей участок стоїть там 8 тисяч доларів, з другим брокером теж. І потім Бог так зробив, я знаю, що в Бога немає случайностей. Ми спілкуємося з одною людиною, а вона каже, є участок, де? На Путровці. Я кажу, так мене туди возили, на той участок, вона почала розказувати. Говорю, він там стоїть 8, я вже знаю, скільки він стоїть, які там документи, що там треба робити. Він говорить, та ні, цей участок стоїть не 8 тисяч доларів, він стоїть 5, і стоїть 3 тисячі гривень оформлення документів. Знаєте, і в мене тоді, як і зараз нахлине, так і тоді, знаєте, я думаю, який Бог чудний. Я не говорю, що ми Богу дали подачку. Ні, ми дали Богу те, що ми повинні були віддати. І ми цього участка купили не за 8 тисяч доларів, а за 5 тисяч доларів. І ми змогли потім будуватися і побудувати дім. Ми були вірними завжди в десятині. Ми знімали однокомнатну квартиру, ми будувалися. У нас родилося троє дітей в однокомнатній квартирі, на сйомі. В двохкомнатну квартиру ми приїхали, четверта дитина народилася. І знаєте, я прийшов до Бога, не я прийшов до Бога, Бог привів мене в церкву. У мене не було нічого. Кажуть, прийдеш, заберуть все, перепишуть. У мене не було чого переписувати, була Жигуль, той же був, він не мій, він був на батьку, був зареєстрований, знаєте. А зараз в мене є бізнес, в мене є сім'я, в мене є четверо дітей, в нас є будинок, в якому ми живемо. І знаєте, я дуже-дуже-дуже дякую Богу за те, що Він явився в моєму житті і робить свої чудеса. Алілуя! І тому, знаєте, я хочу сказати, робота – це Божий дар, а фінанси – це Божа нагорода. Амінь. І третій пункт – це вірність і нагорода в служінні. Івана, 15 глава, 6 вірш написано: «Не ви мене вибрали, то я вибрав сам і призначив вас, щоб ішли ви і приносили плоди вічні. Тоді, чого попросите в ім'я, все матимете від Отця». Не ми самі прийшли до Бога. Знаєте, ми часто кажемо, ми прийшли до Бога. Я
цю перефразірую. Я би ніколи не прийшов би до Бога, якби Бог мене сам би не привів би в дім. Якби би за мене хтось не молився, якби не було людини, яка мені послужила, яка запросила мене. Я би ніколи не прийшов, я би від нього тікав, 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 як тікав до того часу, коли покаявся. І Бог вибирає кожного із нас. І ми також обіцяємо щось, як сьогодні ми вітали цих брата і сестру, які прийняли водне хрещення. Коли ми стоїмо в воді, ми щось обіцяли Богу. Служити в чистій і добрій совісті. Але коли ми там стоїмо, в нас може бути все добре. Але на протязі слідування життя християнина можуть бути різні в нас речі в нашому житті. І важливо не згубити цю обіцянку, яку ми обіцяли, а завжди її пам'ятати. Коли покаявся, прийняв водне хрещення, я почав служити Богу. Саме перше служіння моє було це в групі порядка. Я служив як міг. Ми потім водітелем робив, ми в малому залі збирали, як робив, возив апаратуру, розгружали, загружали. Міша колонки носив, загружав, вигружав. Знаєте, я служив так, як я вмів, так, як я понімав, так, як мені говорили, треба було послужити. Я служив, ішов. І одного разу, будучи в домашці, у нас було два кандидата на лідера домашньої. Це був я і ще один брат. І знаєте, коли я думав, що я буду лідером, і в цей час мене не поставили лідером домашки. І я, знаєте, моя така обіда прийшла, я думаю. Не то, що обіда, а і обіда, і ревність, я не можу таке. Знаєте, що мене Бог пропустив, але Бог мене готовив до більшого. Слава Богу. Мені трошки пізніше запропонували пастир вести домашню групу. Знаєте, і я отримав відкриття від Бога, коли мені запропонували це Галатам, 6 глава, 2 вірш, там написано «Носіть тягарі один одного». І знаєте, коли я мені була бесіда з пастирем, я вечором приходжу, всі лягли спати, я пішов на кухню, відкриваю Біблію, і мені зразу цей вірш, знаєте, і в мене навіть не було сумнення, що це не то. І мені дали, у нас була сама благословенна домашка, це Гливаха. Брат Оля, сестра Оля з братом Вітію, вони. Це перша була моя домашка, я був лідером, знаєте, і я згадую ті часи, які були, знаєте, і я перше время так йшов на домашку, я думаю, Господь, що я можу сказати людям, які старше мене багато? Що я їх, можу навчити? Але слово, яке я отримав, знаєте, я точно знав, що це слово від Бога. І що мені треба вести це служіння. І якийсь проходив такий час, не завжди, мені навіть було таке, через якийсь період, що не хотілося навіть йти на домашку. Я йшов туди як на каторгу. Але потім, після одної домашки, я приходжу додому, теж Оля з малими лягла спати. Я читаю Біблію і, знаєте, це Іова, 32 глава, 7-9 вірш написано. Себе я переконував, нехай говорить досвід, нехай зрілість мудрості мене навчить. Проте в людині Божий дух живе, і всемогутнього дихання розум її вселяє. Не тільки сивочолі мудрі мудрість мають, не тільки старші сповідають справедливість. Знаєте, я тільки в російському перекладі його читав. Не многолітні є тільки мудрі, і не старики розуміють правду, там написано. І коли я прочитав ці вірші,
знаєте, у мене, ну, в моєму розумінні щось перевернулося. Я переконував, да, переконував себе, що я можу навчити людей, які більш старші за мене. Але знаєте, що 8-й вірш? Дух Вседержителя дає розуміння і силу кожному із нас. Тому, якщо ти служиш на тому місці, на тому, де ти є, і ти думаєш, що я можу навчити, що я можу сказати, хоч ти молодий, нема опита, знаєте, Дух Божий дає нам розуміння, і Дух Божий дає нам силу служити, і дасть нам силу бути на тому служінні, на якому ми стоїмо. Наша вірність Богу – це служити і проповідувати Євангеліє. Наша нагорода від Бога – це наш ріст в служінні, плоди в служінні і спасіння людей, яких ми приводимо до Бога. Амінь. І хотів би сказати висновки. Давайте ми встанемо. Вірність і нагорода в сім'ї – це поважати батьків, бути вірним дружині, чоловіку, і нагорода – це діти. Вірність і нагорода в роботі. Робота – це Божий дар, фінанси – це Божа нагорода. І вірність і нагорода в служінні – це отримати відкриття від Бога на служіння і служити Йому. А нагорода від Господа – це плоди в служінні, які в нас будуть. І знаєте, найбільший приклад вірності для кожного із нас – це Ісус Христос. Він був вірний своїм батькам. Він був вірний людям. Він був вірний своєму служінні, яке він ніс на землі. Хоча й малий час він його ніс, але він його вірно приніс. Багато людей думало, що все, це цар новий прийшов, царство буде в Єрусалимі. Але царство Бога на небесах. І вірність Ісуса заключалася в тому, що Він переміг смерть. І смерть над Ним не мала і нема ніякої сили. Філіппійцям 2 глава, 5-8 вірш написано. У своєму житті ви повинні думати і чинити так, як Ісус Христос. Хоч і був Він Богом у всіх відношеннях, та не вважав свою вірність Богові скарбом, за який треба триматися. Замість того, Він полишив своє місце з Господом, ставши рабом, звичайною людиною, і став таким, принизив себе, і був покірливим до останньої години, аж до смерті на хресті. Бог показав свою вірність Богу. Бог показує свою вірність нам. Він, будучи Богом, спустився на землю, помер за нас. І ми також читаємо в Євреям 11 глава. Там написано про вірних людей. Вони догодили Богу, але не одержали обіцяного їм. Бо Бог приготував для нас дещо краще. Бо прагнув нашої досконалості. Але тільки разом з вами вони отримують благословення. Знаєте, навіть якщо ми нагороди не отримаємо на землі довгоочіканої, нам кожному із нас, щиро віруючому християнину, людям, які покаялись перед Богом, нам треба завжди пам'ятати, що наша найбільша нагорода. Нам завжди хочеться. Це нормально, коли нас дякують, нас благословляють. Але Бог краще знає, що для нас треба. Виконається не те, на що ми розраховуємо. Виконається те, що приділено Богом. Бо Бог дає людині те, не те, що вона хоче, а те, що їй треба. І найбільше надбання наше – це спасіння
і віра в Господа Ісуса Христа. Знаєте, я хотів би помолитися зараз, щоб кожен із нас, не дивлячись, які обставини були, є, будуть в нашому житті, щоб наше рішення, воно було тверде. Служити Богу, так як ми обіцяли, до кінця свого життя і йти за Ним. І бо наша справжня нагорода буде на небесах. Наша саме основна задача – це добігти, доповзти, дойти, доскакати до небес. Господь, Боже, спасіба Тобі! Боже, Ти вірний! Боже, ми такі невірні, Господь, Тобі. Ми щось обіцяємо і не виконуємо, Боже. Але Твоє Слово, Господь Боже, Твоя любов, Твоя милість, вона над нами, Господь. Спасіба Тобі, Боже, за те, що Ти вірний. І Ти приймаєш нас, невірних, Господі, нечистих людей. Боже, спасіба Тобі, що Ти знайшов мене, Господь. Ти знайшов кожного із нас, Боже. Ти побачив в нас щось. І Ти захотів, щоб ми були з Тобою. Боже, спасіба Тобі. Боже, я прошу Тебе, допоможи кожному із нас. Боже, ніколи не забувати те, що ми обіцяли Тобі. Служити в чистій і добрій совісті до кінця свого життя, Боже. Боже, ми це робили осознано. Боже, нас ніхто не заставляв. Господь, але ми так часто, коли є якісь проблеми в наших житті, Господь, ми спотикаємося, падаємо, Бог наш. Господь, але Ти вірний, Господь. Ти сказав, що Ти допоможеш нам піднятися, Господь Ісус. Я прошу Тебе, благослови. Кому може зараз тяжко в сімейних якихось відносинах, в роботі, Господь Боже, в служінні. Боже, Ти знаєш, Ісус. Пошли свою відповідь, Господь. Пошли свій мир, Господь. Дай, Господь, кожному із нас відчувати, що ми не самі. Що в нас є Ти, саме перше. Що в нас є брати, сестри, якими ми можемо поділитися своїми переживаннями, які зможуть нам допомогти, Боже. Спасіба Тобі, Ісус, що на кожному місці Ти є з нами, що Твоя рука, вона над нами, що Твоя милість, вона обновляється над нами кожен день. Боже святий, спасіба Тобі. Спасіба Тобі, Ісус. Дай нам ніколи не забутися, Господь Боже, цього обіцянки. Боже, нехай вона буде закарбована в нашому серці, в нашому розумі, Господь Боже святий. Те, що ми обіцяли Тобі служити, служити, служити в чистій і добрій совісті. Боже, благослови кожного із нас. Обнови нас, Господь Боже святий. Дай нам піднятися, Господь Боже святий, на новий рівень. З Тобою, Господь Боже, поведи нас і направ. І нехай через наше життя, Господь, через наші служіння, через наші роботи, через наші сім'ї, Господь, Боже, прославися Ти, Господь. Боже, бо все від Тебе, Господь Боже святий Ісус. І нехай слава буде Тобі одному, бо Ти один і достойний, наш великий любящий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.